В Україні запрацював сайт, на якому можна повідомити про корупцію і заробити 10% від вилученої суми. Чи допоможе це боротися з хабарництвом? На мою думку, якщо більше людей про це будуть знати, так дійсно воно допоможе. Я думаю, це хороша практика за кордоном. Я думаю, у наших людей це має вийти. Думаю, ні. Чому? Я не знаю чому, але думаю так, що ні. Сумніваюся взагалі. А чому так? Чому? Ну, ті, що зацікавлені, в них немає ніяких важелів. А там ті хлопці, вони дуже крепко встроєні. Так. Ну, якщо більш розпространено цим всім займатися, якщо медійно це все розпространяти, то думаю, що так? Да? Ні. Чому ви так думаєте? Я так думаю, що це хабарництво досидить не так глибоко. І кум за кума, людина за людиною сидить, що я думаю, що повинно бути щось таке екстремальне, щоб це подолати. Я зараз читаю багато літератури, і якщо зробити прогноз з тих середніх віків, нічого. Традиція. Традиція – це дуже-дуже у нас укорінилася в українському суспільстві. Думаю, що не все так добре. Але, можливо, є якісь більш інакші методи. Якесь більше, можливо, комп'ютеризована система, от як за кордоном в Європі. Да? Там ніхто нікого не підставляє, ніхто нікого не ловить, ну ніхто цим не займається. Тому що потім, як хтось щось візьме, він потім не може ніде не працевлаштуватися, ніякі питання вирішити. Можливо, ми потім дійдемо до цього, поки що. Ну, добре, що за це взялись, я рада. Я думаю, що допоможе, однозначно буде мотивація. Ну і всі сервіси онлайн зазвичай спрацьовують дуже гарно. В Україні запрацював сайт, на якому можна повідомити про корупцію і заробити 10% від вилученої суми. Чи допоможе це боротися з хабарництвом? Сумніваюсь, але попробувати варто.